HBO. Я тут недавно замотали новое видео. Он даже ты уходи в точку 6. И ну, я подумала, что я швидко прийшов тут на відео, а я знімаю новий. І ось. Бачите, це точка 7. А тут після точка 6 пішло точка 7. Дуже коротка. Точка 6, чи це безкінечно? Дуже коротка точка 6. Тому що 10 хвилин лише і вже наступне коло. О, вже стає складнішим. Трохи прискорюється. Коротше. Не зможу дойти. Я також я залишав на минуле відео, де тут я знімав точку 6, я залишив в ньому ссылку. Так само, як і на основні які-небудь кінець. Кінець і двері. Натуральні, тобто, а оце зовсім безкінець. Коротше. Не надіюйте, адже там потім щось буде йти далі. Ого, вже зовсім змінило колір сильно. Дуже сильно. Означає, що я пройшов десь 20%. Я так вважаю, чи трохи менше, 15-20%. На жаль, що тим більше у мене стає тільки більше. От, як ви бачите, змінилося. Також саме найголовніше, схиляється по кругу точки. От, наприклад, схиляється тут. Точка 7, друге коло, точка 6, перше. А от що буде ось? Восьмий, давай попробуємо дойти до восьмої і навіть до дев'ятої. Що там буде дев'ять, я не знаю. Тут вже 25 вже пишу. 25 вже. Насправді цей рівень не така велика, який зараз. Це раніше було так. Зараз іде 40 хвилин. Чи 30. Ну, але ж там історії. Десь було, наприклад, десь 10. Коротше. Там щось змінюється. Тут кубики такі. Також, як ви помітили, відлічі. Тут якісь ціни над рівнем. Інші рівні. Інші рівні над рівнем. Також інші кредити. Кнопка. Кнопка там інші з паузи. Розположилося внизу, раніше зараз зверху. І тут тільки два меню. Уже 40, уже 35-40% навіть пішов. Я так думаю, минулого разу було 10. То має бути знову 10. Дуже швидко я доходжу. Лінія.
знову. Ось я вже майже до половини дійшов. Потім знов буде йти то же саме коло. А потім там щось нове буде. Уже зовсім наше буде. Це навіть може бути пах. Пахом. Чудово. Уже половина десь уже. Пішов. Я дійшов до половини. Ой-ой-ой. Коротше, дуже довго я намагаюся дати. Коротше, ось. Як ви бачите. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Короче, ой-ой-ой, як тут важко. Важко вже десь 65 чи навіть 70 уже відсотків. Десь 60-65 уже. Стойте. Швидко вже 65. Я так думаю, якщо там було десь 10-11 хвилин. Вона не така велика, як і зараз. Коротше. І... Десь вже 75%. Ой-ой-ой! Ого, дуже складно все. Ой-ой-ой. Короче. Ого-го. Буде це ще швидко? Короче, це, напевно, остання кімната. Я так думаю. Це 75 чи 80? Чи це взагалі 98? Не по вигляду, мені здається, що це правда, однак самі дізнаєтесь. Ого! Цього і... була, напевно. Або... ні. Все-таки 85. Все-таки 85. Ой-ой-ой. У мене, як ви помогли помітити, у мене шейки не витрачаються. Як і було зараз. А тільки збільшується і все. А значить, тут було легше. Це дивно. От уже 90% залишилося. Чи? 85. Боже, було 11. Чи 11? Не. От осталось чуть-чуть. От 90 уже, напевно, відсоток. Я дрихував в 6. Ну, в 7, я так думаю. Якщо пам'ятав, як я швидко так дійшов. Ні, напевно, чуть-чуть подальше. Ніж в 6, думаю.
Ай-яй-яй! Ой-ой-ой! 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 Ой-ой-ой-ой! Ой-ой! Уже, напевно, 95%. 97 чи 98? Я відчуваю думку, що вже десь 99%. І чуть-чуть ще. Ого, вже точка 8. Десь я за 15 хвилин я його пройшов. Нічого собі. Я дійшов до точки 8. А воно той же самий, 6 і 7. Да. Я думав, що вони будуть інші. Є кінець. Ну, як виявилося. А, ні. Тому там далі щось я там щось покажу. Коли буду проходити тут точку дії. На цьому все. Все, що білося, всім. Всім. Пока-пока.